Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Про стан захисних споруд у будинках, набір військовослужбовців за контрактом та встановлення насосних станцій у одній з громад області. Говоримо сьогодні у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». З вами Єлизавета Кротик, розповідаємо про головне. 122 найпростіших укриття розташовані по місту для перебування населення під час повітряної тривоги. Про це у коментарі Суспільному розповів директор управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Сергій Жмур. По місту Миколаїв на загальнодержавному обліку та обліку управління знаходяться 222 захисні споруди. Також це взагалі всі укриття, але є таке поняття, як розрахунок укриття населення. Тобто не всі укриття ми можемо використовувати для укриття цивільного населення. Тому проведені відповідні розрахунки з урахуванням вимог законодавства у сфері цивільного захисту. До розрахунку укриття населення у нас включено 101 захисна споруда, тобто сховище, і 122 найпростіших укриттів, тобто підвальних приміщень. Ці всі захисні споруди, це загальне таке формулювання, вони включені до розрахунку укриття та нанесені на інтерактивну карту міста, яка розміщена на сайті Миколаївської міської ради. Олена живе у Заводському районі міста. Говорить, поруч з її будинком немає жодного укриття. У нас тут під час тривоги нема де сховатися, немає бомбосховища. Ну, ви кажете, що на карті є в нашому підвалі. Наш підвал взагалі не придатний для того, щоб і просто навіть зайти під час тривоги сховатися. Доступ є. У нас деякі жильці зробили собі самі ключі, але воно закрите. Тобто, якщо тривога, якщо тих жильців немає, є ключ у ЖЕКові, ну, не відкривається, тому що воно не придатне для життя. Для переховування. Воно взагалі там немає навіть і удобств, щоб сісти десь, щоб перечекати там. Та взагалі в нас часто там каналізацію прориває, буває, часто вода проривала. Я вважаю, що укриття потрібно, тому що люди повертаються. І зараз дуже багато є діток, які повернулися з батьками. У нас навіть є там майданчик ігровий, де граються дуже багато діток різної вікової категорії. І тому було б забажано мати бомбосховище під час тривоги. У одному з будинків на вулиці Велика Морська підвальне приміщення раніше було позначене на карті. Зараз позначку прибрали. Жителі будинку все одно користуються сховищем, говорить голова ОСББ Ігор. На зараз в мене 8 будинків, і з цих 8 тільки 2 є укриття. Електрику проводили воду і прибирали. Ключі від укриттів в третьому під'їзді є в 5 квартирах, в другому під'їзді є в 3 квартирах і в першому під'їзді є в 2 квартирах. Жителі будинків власними зусиллями прибрали у одному із підвальних приміщень та провели електрику. На відновлення іншого підвалу грошей немає, говорить Ігор. З поліції були, ДСНС було і були з центрального району. Але чомусь так воно і залишилось на картах. Висновки нам не надали, просто походили, подивилися і все. Ми не маємо коштів саме цьому будинку, щоб навести лад. Прибирання треба і електрику. Вона в жахливому стані. З метою збільшення фонду захисних споруд у місті рішення Миколаївської міської ради виділено 166 мільйонів гривень для проведення поточних ремонтів у захисних спорудах, говорить Сергій Жмур. Враховуючи проблему недостатнього укриття населення, міська влада бере на себе відповідні витрати щодо проведення ремонтів і в захисних спорудах, і найпростіших укриттів. Ми плануємо за рахунок цих коштів додатково додати до
переліку укриттів, які можна використовувати для захисту населення, 75 об'єктів. Це і школи, і дитячі садочки, і лікарні, і підвальні приміщення, які знаходяться в житловому будинку. Щоквартально комісія перевіряє стан захисних споруд по місту. З офіційної мапи укриттів прибирають позначки підвальних приміщень, які не відповідають вимогам законодавства. А саме, не мають освітлення, туалету та двох виходів, розповів Сергій Жмур. Більше 60 людей віком від 18 до 50 років уклали контракти на проходження військової служби та відправилися до навчальних центрів 30 квітня 2024 року, розповіла начальниця служби зв'язків з громадськістю Миколаївського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Наталія Адвент. Є охочі писати контракт служби за контрактом, і ми бачимо, що дуже багато хто виїхав з окупованих територій, тобто там дуже важко жити в умовах, які наш недруг там створив. Тому дуже багато хлопців, дівчат з окупованих територій. До лав Збройних сил України на контрактних умовах вступила Дар'я. Жінка розповідає, дітей залишає на батьків. Була заміжня, дітей виростала, 16 і 12, і тепер, тим паче, коли прийшла в мою домівку війна, я в 15-му хотіла, мене відправили додому, сказали рости сина. А зараз я сказала, все, в мене брат служить, чоловік служить, і я сказала, я пішла. Санітар, сота бригада, танковий медичний батальйон. Не боїться або дурак, або мертвий. Звісно, страшно, але це моя мета. І я попала саме туди, і саме на ту посаду, на котру я хотіла. На контрактну військову службу вирішив піти 25-річний Вадим. Говорить, вже обрав бригаду. Нині відправляється до навчального центру. Вирішив піти, тому що я давно вже хотів, та було мало років, і там з навчанням у мене не виходило. Зараз я на заочному, тож можу. І йду 35-ту бригаду морської піхоти. Мама у мене там служить з 16-го десь року. І я тому теж туди хочу. Я можу порадити не боятися в першу чергу, тому що я більш-менш розумію, що там буде. А люди думають, що дуже важко і бояться, і через це вони не йдуть. Не боятись треба вміти, взяти на себе відповідальність за себе в першу чергу. І кожен зможе, якщо захоче, кожен зможе принести якусь користь. За словами Наталії Адвент, перед укладанням контракту людина має пройти відбір за основними вимогами. Придатність до військової служби за медичними показниками, фізична підготовка, психологічна стійкість та відсутність судимостей. Військовослужбовець-контрактник має можливість самостійно обирати посаду та місце служби, розповіла начальниця служби зв'язків з громадськістю Миколаївського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У Шевченківській громаді, що на Миколаївщині, встановили 8 насосних станцій для покращення водопостачання у населених пунктах. Заступник голови громади Дмитро Абрамов розповів, під час активних обстрілів громади були пошкоджені водонапірні башти. Ми відновлюємось, ми дуже велика громада, у нас 21 населений пункт. І ми в процесі відновлення. І зараз замінюються труби, замінюються, встановлюються нові башти водонапірні, встановлюється нове насосне обладнання для цього. Щось ми зробили самотужки, але через те, що такі величезні руйнування в громаді, і якби не допомога міжнародних партнерів та фондів, ми б не змогли відновитися. Першу свердловину зробили у грудні 2023 року. До цього безперебійні подачі води перешкоджали пошкоджень електромережі, розповів начальник комунального підприємства «Добробут» у Шевченковому Сергій Кротик. Після деокупації ми відразу розпочали ремонтні роботи по відновленню, почали давати воду. Також, де могли, давали через генератори, але світло швидко відновилося, почали підключати мережі. Станції підключати. Загалом, за словами менеджера проєктів водопостачання Павла Дудника, у Миколаївській області вже видано понад 10 мільйонів літрів очищеної води. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».